Наприклад, якщо дитина бажає, закінчила один навчальний заклад і бажає вступити до іншого навчального закладу, то період між оцими закінченнями навчальних закладів або між одним кваліфікаційним рівнем і продовженням за іншим кваліфікаційним рівнем випадав, тобто пенсію ми за цей період не виплачували. Сьогодні, згідно цього закону, це переважно липень-серпень, пенсію по втраті годувальника для таких дітей ми вже будемо виплачувати. Для отримання такої пенсії треба, аби період без навчання не перевищував 4 місяців, кажуть у пенсійному фонді. А загалом таку пенсію студент може отримати не раніше, як у жовтні, бо для її нарахування потрібно підтвердити довідкою нове місце навчання. Це можливо лише у вересні, а виплата буде вже у жовтні.